не так давно до президента Володимира Зеленського, мовив Володимир. Друзі, всім привіт. Знаєте, я безмежно вдячний Польщі за ту допомогу, яку вона надає. Як фінансову, так і для українських біженців, жінок, дітей, літніх людей. В світовому товаристві вона також підтримує Україну максимально сильно. І ті висловлювання, які лунають з вуст перших лиць Польщі, вони також вселяють надію. І хотілося, щоб всі європейські лідери, включно з канцлерами, і не тільки європейські лідери, говорили хоча б трішки подібне до польської риторики. Нещодавно президент Дуда звернувся до президента Зеленського, ну і до всієї України, з такою цікавою, гучною заявою, де він навіть не сумнівається, що Україна переможе, я в тому числі, я думаю, більшість українців теж підтримують і знають, що Україна переможе, вона мусить перемогти рашистів. Я пропоную послухати пряму мову Анджея Дуди в зверненні до президента Зеленського. Якщо ви підтримуєте слова президента Польщі, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, звичайно, залишайте свої коментарі, поширюйте це відео, де тільки це можливо, і слухаємо. Не так давно до президента Володимира Зеленського мовив Володимир, патрząc на нашу історію, на то, як кедись те дороги ще rozeszły. Ja Cię bardzo proszę, jak już pokonacie Rosję, jak już Rosjanie będą tutaj na kolanach przychodzili po to, żeby podpisać pokój, to weź zaciągnij ich do Perejasławia. Niech tam podpiszą pokój z Wami, niech przekreślą tym samym wszystkie tamte lata wpływów sowieckich, rosyjskich i tej niewoli od czasów caratu aż do niedawna, przed którą w tej chwili znowu się bronicie.